направленість університету – підготовка технічного персоналу для гірничо-металургійного комплексу. Дует показав те, що він виділяється і дуже, ну, насправді цікавий. Я приймала участь майже у всьому, з дронами літали, мило робили. Всі локації були цікаві, по очам бачив, що людям сподобалось. Відродження, питання розвитку – це про всіх нас. Я хочу подякувати ректору та колективу дуету за те, що ініціювали цей проєкт. Сьогодні ми тут, ми це робимо, тому я вам бажаю всім успіхів і бажаю всім вам перемоги. Сьогодні відбулася презентація проєкту STEM and School Day, який спрямований на заклади загально-середньої освіти, метою котрого є підготовка здобувачів, а саме формування в них дослідницьких компетенцій та повернення зацікавленості за предметами природничого напрямку. Ми показували школярям, що ми робимо на парах, що вони будуть робити, якщо до нас будуть поступати, та що вони будуть робити на своїх заняттях в сумісності з проєктом. Ми брали, додавали там якийсь засіб, миючий засіб і начебто спирт, і воно потім ось так от якби вибухало, начебто вулкан. Мені дуже сподобалося, особливо всякі експерименти з хімією, тому що хімія – мій найулюбленіший предмет у школі. І мені було дуже цікаво якби зробити це все у реальному житті. Мені не вистачало в школі цих всіх експериментів, тому я вважаю, що усе це в цьому університеті – це доволі круто, тому що у дітей є більше творчості, тобто вони можуть це все експериментувати, і так буде гораздо цікавіше, ніж сидіти перед партою і просто це писати в зошиті. Побачила багато цікавих спеціальностей, яких пропонує цей інститут, послухала цікавих розумних людей, які розповідали, побачила багато цікавих експериментів. Я приймала участь майже у всьому, з дронами літали, мило робили, з бумагою було багато цікавого, з хімії також робили вулкани. На інженерії ми завдяки бумагі зробили підставку для 5-літрової баклажки. Враження дуже добрі, мені дуже сподобалось, дуже цікаво. Я часто ходжу по університетам, і дует показав те, що він виділяється, і дуже, ну, насправді цікавий. Направленість університету саме є не педагогічна, а підготовка технічного персоналу для гірничо-металургійного комплексу. Відповідно, предмети фізика і хімія є для нас базисними, які дозволяють вже формувати подальші знання у майбутніх спеціалістів для праці на цих підприємствах. Всі локації були цікаві, по очам бачив, що людям сподобалось.